Зараз триває місячник прибирання та озеленення нашого міста. Адже його облаштованість – це в першу чергу справа рук самих мешканців. Тож силами смілян почалось сезонне масштабне прибирання Сміли. Колективи підприємств і організацій, закладів освіти і культури, школярі і волонтери не лише прибирали власні прилегли території, але й впорядковували береги водних об'єктів, пам'ятні місця. Так дружна громада мікрорайону Мала Яблунівка провела суботник на території громадського парку та стадіону. До весняного прибирання долучились працівники клубу, бібліотеки та їх колеги з Смілянського міського парку культури та відпочинку. Також активну участь взяли представники квартального комітету номер 22, активні жителі мікрорайону. Захоплення перехожих викликали і дві молоді жінки – Наталя і Галина, що разом з дітьми прибирали територію стадіону «Локомотив». Я часто гуляю на стадіоні «Локомотив», це район Богдана. І сьогодні була приємно здивована, що тут прибирають територію. Сміття дуже багато, під забором багато, навкруг стадіона. І виявляється, це навіть не працівники структур. Дівчата ці самі виявили таке бажання прибрати, зібрати листя, каміння. Тут гуляють їх діти. І це для них дуже важливо. І я з ними поговорила, і ми вирішили, що скрізь напишуть об'яви і запросять бажаючих прибрати територію стадіону. Територію стадіону прогулюються або займаються спортом чимало жителів мікрорайону. Тож жінки показали власним вчинком приклад, як треба відповідально ставитись до того, що тебе оточує. Тепер закликають інших приєднатись. Дорогі сміляни, особливо ті, в кого є маленькі діти, хто приходить на стадіон «Локомотив» гратися і гратися з дітьми, прошу підтримати нас, нашу ініціативу, і прийти теж поприбирати хоч невеличкий участок землі. Тому що є і скло, є і папір, є і шприци. Дуже вас прошу. Щоб стало затишно в душі, прибирай довкілля. Під таким девізом на весняну толоку вийшов колектив школи номер 7. Наводили лад навколо закладу. Бажання працювати та навчатися у чистому довкіллі об'єднало педагогів, техперсонал, дітлахів, які, дбаючи про порядок та ошатність шкільного подвір'я та прилеглої території, зайнялись впорядкуванням. Приклад з батьків взяли дітлахи, які також старанно працювали поруч із дорослими. Як завжди, не словом, а ділом доводимо любов до рідної школи, мікрорайону, у якому живемо та працюємо, написав під своїми фото колектив школи номер 7. У День екологічних знань вчителі гімназії імені сенатора з любов'ю та ентузіазмом впорядкували територію закладу. У нас дуже гарно, затишно, подвір'я неначе усміхається. Традиційно прибирали біля братської могили на вулиці генерала Дерев'янка. Нехай буде чисто як у довкіллі, так і в наших душах, поділились на своїй сторінці вчителі гімназії. Волонтерство для учнівської молоді є невичерпним джерелом набуття громадянської освіти, можливістю вчитися та сприяти розвитку солідарності в країні, можливістю реалізувати себе у служінні суспільству. Це для учнів Смілянського центру підготовки перепідготовки робітничих кадрів не просто пафосні гасла. Волонтери державного навчального закладу продовжують опікуватися належним станом території біля пам'ятника «Вічна слава героям, які полягли за батьківщину у Великій Вітчизняні». Проблема захисту водних ресурсів від виснаження та забруднення не залишила байдужими дітей Смілянської школи номер 11. Учнівське самоврядування та представники рою «Смілянські козаки» не лише прибрали територію закладу, а ініціювали екопроект відродження локального джерела як вагомої передумови розвитку екосистеми малої батьківщини – Смілянщини. Це дійсно добра справа на благо місцевої громади та окремих її мешканців, які навесні або влітку зможуть родинами добре провести час на природі, прозвітували учні школи номер 11. Це лише ті публікації, які журналісти знайшли на сторінках соціальних мереж. Знаємо, що таких ентузіастів в нашій громаді набагато більше. Тож, найбільшою подякою для тих, хто навів лад на прилеглих територіях, буде збереження цієї чистоти іншими.